З початку 2021 року у Кременчуці отримали роботу 1391 людина. Наразі ж на обліку у Кременчуцькому міськрайонному центрі зайнятості перебуває 2172 безробітних. І у них також є шанс знайти собі роботу. Кременчуцький міськрайонний центр зайнятості 23 вересня з 9 до 11 годин в приміщенні Палацу культури «Крідмаш» проводитиме ярмарок вакансій. На ярмарок вакансій запрошуються роботодавці міста та району. У роботі ярмарку вакансій візьмуть участь роботодавці 24 ринкоутворюючих підприємств міст та району. Незважаючи на складну ситуацію на ринку праці через карантин та зменшення економічної активності в Україні, роботодавці звертаються до центру зайнятості за допомогою укомплектування вакансій. Станом на 15 вересня потреба в працівниках на підприємства, установи та організації міста складає майже 600 робочих місць. А ярмарок вакансій – це гарна нагода детально узнати про умови праці, посадові вимоги, розмір заробітної плати, соціальний пакет на тому підприємстві, куди шукач роботи хотів би працевлаштуватися. Мета ярмарку вакансій – організувати зустріч шукачів роботи з роботодавцями для сприяння у працевлаштуванні, підборі кадрів та інформування про спектр послуг, які надаються службою зайнятості як для роботодавців, так і шукачів роботи. До речі, ярмарок вакансій може бути цікавим та корисним не тільки для безробітних. Відвідати ярмарок вакансій можуть не лише безробітні, які перебувають на обліку, а й ті, хто має роботу та бажає її змінити, або ж ті, хто хоче знайти собі додатковий заробіток, крім основної роботи. Також даний захід буде цікавий для тих та корисним, хто ще не визначився з видом своєї діяльності. Вони матимуть можливість зорієнтуватися у спектрі послуг та вакансій, які пропонує служба зайнятості, та в рівні заробітної плати, які пропонують роботодавці. Також ті, хто закінчує навчальний заклад, матимуть змогу домовитися про проходження навчальної практики та підібрати, так би мовити, перше місце своєї роботи, зрозуміти, що для них найбільше підходить. Інформацію про актуальні вакансії можна буде отримати у спеціалістів Кременчуцького центру зайнятості. Кожен зможе заповнити кадрову анкету, за допомогою якої ведеться підбір роботи. Під час проведення ярмарку фахівці з питань зайнятості безкоштовно надаватимуть консультації про послуги, що надаються службою зайнятості і населенню, і роботодавцям. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.